Міжнародному гуманітарному університеті великий вибір спеціальностей. Головне для викладацького складу – це поєднати теорію та практику. У прогресивному закладі вищої освіти студентська практика – вагома складова для виховання якісних фахівців. Президент університету Сергій Ківалов з командою викладачів з моменту створення навчального закладу приділяє цьому питанню важливу увагу. В Інституті права, економіки і міжнародних отношений широкий спектр спеціальностей. Ми готуємо спеціалістів по экономическому и юридическому направлению. Что касается экономического направления, это специальность менеджмент, экономика, международные экономические отношения, IT-инженерия, а также отельно-ресторанное дело. Міжнародний гуманітарний університет укладає угоди з різними державними та приватними структурами з метою проходження практики та подальшого працевлаштування студентів. Департамент культури та туризму Одеської міськради, турагентства, банки, ресторани – це далеко не всі організації, які готові брати студентів на практику. Ми достатньо давно сотрудничаем с Международным гуманитарным университетом. У нас очень много студентов, которые проходят практику ежегодно. Также само у нас есть студенты, которые у нас уже работают и работают достаточно давно. Ну, на самом деле орган управления структуры городской власти, безусловно, очень заинтересован в притоке свежей молодой крови, в инициативных, ярких молодых людях, которые видят свою жизнь в продолжении своей профессии. Мы знаем прекрасно, что часть людей, получив высшее образование, потом не идет по своей специальности. Надеюсь, что в Международном гуманитарном университете это как раз все с точностью да наоборот. Люди, которые получили эту профессию, они с удовольствием ее осваивают, они приходят на практику в Департамент культуры. Мы уже очень много лет сотрудничаем с Международным гуманитарным университетом. Всегда принимаем с радостью на стажировку и с дальнейшим трудоустройством самых активных студентов. Деякі студенти поєднують і навчання, і роботу. Але, за словами представника банківської сфери, зупиняти навчання після отримання диплому бакалавра не треба. Необхідно вступати до магістратури. Студентів ми беремо з третього курсу, але якщо хочуть продовжувати кар'єру в банку і добиватися результатів, обов'язково має бути диплом магістра. Звісно, ми бачимо в своїх сотрудників це активність, це бажання все знати, да, так як наша професія – она очень многогранная и требует постоянно держать руку на пульсе и какие-то новости туризма узнавать в том числе. Ну и, безусловно, это целеустремленность. Ну, конечно, это должна быть безусловная заинтересованность, преданность своему делу. Это самое первое качество. Второе – это владение иностранными языками. Сегодня в современном мире мы себя не представляем, особенно Одесса, город, который является мультикультурным, без знаний иностранных языков. Это тоже должно быть обязательным качеством. Конечно, это очень высокая чувство ответственности и творческие какие-то задатки, плюс исполнительность. Як поводити себе на першій співбесіді та як правильно складати резюме? Ці питання студенти разом з партнерами Міжнародного гуманітарного університету Одеським центром зайнятості обговорюють на тренінгах та інших заходах. Да, у нас з Міжнародним гуманітарним університетом на 12 березня був запланований тренінг, який називається «Будуй кар'єру, ставай успішним». Ну, тут, скажімо, метою нашою було те, щоб надати поради щодо усвідомлення побудови власної кар'єри, звернути увагу на те, з чого починати шукати роботу, які джерела пошуку роботи використовують, які безпечні, які мають більші переваги. Також звернути увагу, як скласти перше резюме стосовно пошуку роботи, якщо ви молодий спеціаліст, що саме в цьому резюме висвітлити, донести до роботодавця, не просто донести, а зацікавити. Зазначимо, що для випускників 11 класів 1 серпня стартувала вступна кампанія «Реєстрація електронних кабінетів». Міжнародний гуманітарний університет також запрошує до вступу. Аби допомогти майбутнім студентам правильно створити особистий кабінет та подати необхідні документи згідно з усіма вимогами, на базі вишу вже кілька років успішно діє штаб абітурієнтів. Штаб працює на базі приймальної комісії Міжнародного гуманітарного університету за адресою Фонтанська дорога 33. За детальною інформацією звертайтесь за телефонами 048-719-88-38, 093-201-73-11, 063-256-09-77 або на офіційному сайті університету mgu.edu.ua.